Онлайн-платформа BIQ Today – спрощений сервіс придбання енергозберігаючої продукції у розстрочку по програмі компенсації IQ Energy. Щоб встановити вікна, не потрібно мати усю суму відразу, адже є можливість оформити розстрочку без переплат та під 0% річних за 15 хвилин та отримати компенсацію. Економія до 20% на щомісячних витратах на опалення та збереження тепла в домі навіть в найхолоднішу пору року. Здається, потрібно бути айтішником, щоб зареєструватися на отримання компенсації. Разом з сервісом BIQ не потрібне відвідування відділення банку. Адже заявка на схвалення розстрочки на придбання продукції відбувається автоматизовано та дистанційно. Онлайн-платформа створена для зручної роботи дилера з продажу вікон. Розглянемо, в чому полягає робота дилера. Дилер робить заміри вікон у клієнта. Після ознайомлення клієнта з асортиментом продукції компанії, дилер вносить розміри у відповідні поля сервісу. Представник компанії має доступ до усіх форм заповнення, вводу та виводу інформації, окрім ціни на самі вікна, що гарантує єдині умови по всій країні. Клієнт може обрати оптимальну суму щомісячного погашення коштів, а збільшений строк розстрочки дозволить замовити більше продукції. Необхідно лише сфотографувати документи, паспорт і код та завантажити інформацію до системи. Після схвалення розстрочки банком програма автоматично оформляє договір розстрочки та рахунок для подальшого отримання компенсації по програмі IQ Energy. Дилер з покупцем підписує всі папери. Представники BIQ знаходяться по всій країні, і ви можете стати частиною великої команди професіоналів. Наступний етап – доставка вікон та їх встановлення. Після монтажу вікон дилер фотографує виконану роботу та вносить звіт в програму, після чого відбувається отримання клієнтом компенсації в розмірі 35% від вартості продукції, а дилер отримує приємні відсотки від продажу. Всі необхідні маніпуляції робить програмний комплекс. Вигоди для дилера. Отримати нових клієнтів без власних коштів. Збільшити об'єми продажів за рахунок попиту на послугу розстрочки, оскільки 70% продажів припадає на кредитні гроші та на економію для населення через компенсацію. Відсутність конкуренції. Збільшення особистих доходів від кожної угоди. Простий сервіс для зручної роботи та забезпечення рекламними матеріалами. Ви станете офіційним представником банку. Ставай частиною команди, та онлайн-платформа BIQ Today дозволить тобі заробити, а іншим – зберегти гроші та тепло.